Вітаю вас. Насправді досить знаково, що цього року ми вперше відзначаємо таку дату саме сьогодні, а не як завжди. Бо в цьому році ми розуміємо, що наше життя, кожен з нас, наша країна ніколи не буде такою, як вона була. І цей день також відзначається по-новому. Саме молодь, саме ви, 24 лютого перші, хто стали волонтерити, хто стали допомагати Збройним силам України, ви перші розселяли перших внутрішньопереміщених осіб, відповідали на дзвінки, приймали, збирали гуманітарку. Я знаю це особисто. Я дуже вам вдячна за це. Ви до сих пір, не покладаючи рук, робите це, допомагаєте, не дивлячись на втому. Ви вірите. Ви не просто прекрасне майбутнє нашої країни. Ви зараз змінюєте хід історії своєю вірою, своєю згуртованістю, своєю надією. Ви прекрасне сучасне. Після закінчення війни, звичайно, у нас з вами дуже багато робити. Але я щиро вам вдячна за те, що ви робите зараз. Слава Україні!